Артисти Народного театру студії «Рампа» відтворили п'єсу Миколи Куліша. Прем'єра сатиричної комедії «Мина Мазайло» відбулася 27 жовтня у Палаці культури «Дружба». Цього вечора на великій сцені актори відобразили одну з основних проблем українського народу кінця 20-х років 20-го століття. Серед учасників постановки не лише артисти, які звикли до сцени, а й дебютанти. Розбіжності у поглядах, які призвели до конфлікту у родині. Мина Мазайло – службовець з Харкова, який вважає своє прізвище ганебним. Чого б то не коштувало, він намагається його змінити та навіть працює з викладачкою, аби навчитися грамотно розмовляти російською. Родина підтримує таку ініціативу. Не погоджується лише син Мокій, який вивчає рідну мову та пропагує українізацію. Хлопець переконаний, якщо змінювати прізвище, то лише додавши до нього другу частину – Квач, оскільки їхній дідусь носив саме таке прізвище. Мені дуже сподобалось грати у цю роль Мокія Мазайла, Мазайло Квач. І я намагався втілити всі його хвилювання, всі його емоції щодо його сім'ї, що вони не сходяться у своїх думках. Тому тут була така ситуація і я намагався показати всі його хвилювання, його любов до Улі, його ставлення до думки батька. Весь наш смисл, всі наші емоції, все, що ми хотіли передати зрителю, ми передали і почувствовали відповідь своїм теплом, своїм диханням, їхніми аплодисментами, тому що це було дуже приємно. Сестра Мокія Рина також вважає, що їхні прізвище слід змінити. Дівчині не подобається перешкода у вигляді свого брата, і вона придумала, як його можна перемогти. Єдиний вихід – закохати брата у подружку Улю, яка має наставити парубка на путь істини. Тема взагалі дуже актуальна на нинішній час. Це дасть людям можливість задуматися про мовне питання. А насправді мова вона не мова, а п'єса вона легка, тому що тут вона подається в комічній формі. Люди можуть і задуматися, і в той же час посміятися. Мені здається, це найкращий спосіб показати оцю проблему. На даний час мені здається, що ми виклались на 100%. Кожен із нас як міг, так і показав себе на сцені. Надіюсь, глядач тому був задоволений. Члени сім'ї Мазайла вирішили, що віднині вони мазєніни. Підтримати свата та вмовити племінника Мокія з Курська приїхала тьотя Мотя, роль якої виконала режисер-постановник п'єси Альона Назарук. І ось мрія здійснилася. Тьотя Мотя голосно читає публікацію в газеті про те, що Мазайлу змінено прізвище на Мазєнін. Проте святкувати судилося недовго. Друзі Мокія прочитали у газеті інше оголошення. За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донугілля за систематичний і зловмисний опір, звільнено з посади службовця М.М. Мазайла Мазєніна. Слід відзначити, що серед акторів – дебютантка, а саме Наталя Колодіна, яка зіграла Улю. Наталя ніколи не займалася акторською діяльністю. Свій вчинок називає авантюрою. Я дуже сильно переживала, волновалась. В першу чергу я боялась підвести весь колектив, який вже не перший раз грає, а так як я перший раз, щоб, ну, як говориться, правдоподобно зіграти. Ну, я сподіваюся, що у мене це вийшло. Актори йдуть на поклін. Зала аплодує стоячи. Мне очень понравилось. Девочки большие молодцы. Некоторые выступали, я знаю, первый раз на сцене, и было великолепно. Я поверила во все происходящее. Хотелось бы видеть чаще такие выступления. Я настільки задоволена самими акторами. Чесно, як професіонал. Я настільки сиділа і не розуміла, чи я в якомусь київському театрі з такими класними акторами, чи наші южненські. Чесно кажучи, коли я йшла на виставу, думаю, ну наші южненські, я ніколи вперше не бувала на їхніх виставах. А коли я навіть з самого початку, з їхньої такої впевненості, з їхньої такої артистичності, я просто, розумієте, на одному диханні ми продивилися весь абсолютно спектакль. Я просто вдячна, що в нас в Южному такі є прекрасні актори. П'єса тривала півтори години. Наостанок акторів привітав директор ПК «Дружба» Петро Кутинець, а захоплені глядачі подарували артистам квіти.